Слов'янськ активно готується до святкування Дня визволення і Дня міста. Передсвятковий тиждень, починаючи з 6 вересня, наповнений подіями. Одним з перших в череді стане мітинг реквієм до Дня визволення Слов'янська від фашистських загарбників. Відбуватиметься він у парку культури і відпочинку. Тому тут вже проведені підготовчі роботи, прибрано сміття, пофарбовано бордюри та відремонтовано монумент. У п'ятницю, 7 вересня, основна увага буде прикута до постаті Михайла Петренка, автора слів «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», який народився і жив у Слов'янську. Закладатимуть камінь на місці спорудження пам'ятника, проведуть наукову конференцію і вечір романсу, присвячені пам'яті видатного земляка. У суботу, 8 вересня, основне святкування відбуватиметься на центральній площі Слов'янська. Її також причепорили до свята. Саме тут відкриється ярмарок міста майстрів, в якому візьмуть участь автори хендмейда. Це виставка цікавих робіт ручної роботи. Окрім усього, це ще й конкурси та майстер-класи. На площі буде концерт творчих колективів міста і зірок української естради, серед яких Тіна Кароль, Віталій Козловський, Міка Ньютон, Олексій Матіас та інші. Завершиться цей святковий день підведенням підсумків акції «Людина року», привітанням міського голови та святковим феєрверком. Неділя 9 вересня розпочнеться спортивними заходами, святкуванням Дня фізичної культури та спорту та олімпійським уроком, а завершиться Слов'янською фабрикою зірок 2012. Отже, святкова програма обіцяє бути насиченою, у ній зможе взяти участь кожний бажаючий.